Also ich würde sagen, dass man aus der Vergangenheit vom Aufarbeiten der Kriegsverbrechen lernen kann, dass durch die Beweise und durch die Prozesse Betroffenen auch Genugtuung gezeigt wird, weil sie halt die Bestätigung haben, dass die Taten begangen wurden, von wem sie begangen wurden und weil sie auch dadurch ein bisschen ihr Recht auch zurückbekommen. І у нас є певний спектр знань з приводу, наприклад, Нюрнберзьких процесів, як вони відбувалися, які помилки там були допущені, і що, і хто не був покараний, і як люди вже уникнули відповідальності. І це дуже важливо для процесів, які будуть іти після війни в Україні над військовими злочинцями, адже на основі цього ми можемо не допустити, щоб люди, які були безпосередніми учасниками військових злочинів, змогли покинути території своїх країн чи десь зникнути, як це зробили, в принципі, нацисти в країнах Латинської Америки. І ми зможемо в повній мірі притягнути всіх до відповідальності, якщо ми проаналізуємо минулі процеси над нацистами. І це ми можемо зробити виключно справедливо та в повній мірі, щоб всі постраждалі змогли висловити свою думку і бути вже повністю задоволеними результатами слідства та суду над військовими злочинцями. І що також важливо, цей судовий процес над військовими злочинцями після війни в Україні зможе показати людству, що буває з тими, хто здатен робити подібного роду злочини, і що всі рано чи пізно будуть за це покарані, і що краще такого більше ніколи в житті не повторювати. Після того, як закінчиться війна, багато не тільки найвищих, а від самих, як то кажуть, від самого вершечку до самого низу вони будуть притягнуті за свої вчинки. Тому що я вважаю, що зараз люди вже більш освічені, і вони знають таке, принаймні, що таке поняття права людини і злочини проти людяності. Що ж для України, я вважаю, для України це має бути дуже великий показовий процес, тому що він може визначити долю майбутнього нашої країни. І це так само буде дуже знаковий процес для росіян. Адже росіяни, вони мають загарбницькі плани. І якщо їм не дати доброї відповіді в Україні, вони можуть поширити це. І це може знову повторитися. Тому процес він має бути справедливий. Тим більше зараз є багато технологій, є відеозйомка. Є докази, що зараз неможливо просто так приховати скоєні злочини, як колись. І цей суд, він має бути винести справедливий.